Проблемна котельня у військовому містечку неподалік від Лиманського не запрацювала. Величезні борги мешканців містечка становили понад 5 мільйонів гривень. Житлові будинки були позбавлені централізованого опалення ще минулого опалювального сезону. Понад половина квартир вже відмовилась від централізованого теплопостачання. Люди перейшли на автономні системи. Проте мешканці понад 300 квартир ще залежать від того, чи запрацює котельня. Якщо ні, що найбільш ймовірно, то рятувати знов будуть каміни й інші електричні обігрівачі. У планах керівництва сільради перевести людей повністю на індивідуальне опалення. Але швидким і дешевим цей процес не буде. Прийнято рішення о переводі жителів воєнного городка, які залишились на централізованому отопленні, на індивідуальне отоплення. Підключився обласний совет. Да, розроблена нами, розроблена програма по соціальній допомозі населению, которое этот будет переходить из расчета на каждого жителя по 10 тысяч на приобретение хотя бы котла, определение приобретения счетчика учета газа.